я знову на X-Factorі. Я повернувся. Я надіюсь, цей сезон буде для мене успішним. Я здобуду перемогу. Хлопці, давайте знайомитись. Давай, давай. Привіт. Привіт. Я містер Тиша Вольф. Ого! А я треба буде брати. А звідки таке псевдонім? Цікаво. О, це взагалі чудова історія. Я був на X-Factorі 6 сезону. Мені Сергій Сусідов дав такий псевдонім. Я зараз під ним виступаю. Марчанче, Марчанче, где же ты, где? Только блики на воде. Марчанче. Я так не умею, а начинаю тужиться. Мне кажется, что через меня 1000 вольт проходит. Это же мистер 1000 вольт, Игорь. Меня приглашают на дни рождения, иногда на свадьбы. То есть я уже как бы на новый уровень немножко перешел. Занимаюсь сладковатой и мороженым. У меня уже около 10 точек мороженого есть на рынке Бердичева. Я один из таких крупных, скажем так, предпринимателей. Да я просто бог. Меня... Скажем так, есть, ну, 2-3 которые цели, мечты, то есть выступить с Олегом Винником, иметь BMX 5 и как бы стать профессиональным артистом. Рэпчик для вас я недавно сочинил. За красивую улыбку я Каменский полюбил. А Олег Винник, мой любимый певец, много разбил женских сердец. Привет, привет, пьянобой. Все говорят, настоящий плейбой. Данилка Андрей, респект, уважуха. В общем, как там у вас, ребята, житуха? Юрій, 28 років, так? 27. 27. Молодий, красивий, гарячий мужчина. Гарячий, не те слово. Я вже бачу. А ну-ка, Юрій, розповідайте, це не ви містер 1000 вольт? Я містер 1000 вольт. А що це означає? Це означає, що я дуже енергійна людина, яка своєю енергією покоряє всіх. Юрій, а так вам дуже хочеться стати зіркою, так я бачу? Так він не колись піде, Винник піде на пенсію, а я його заміню. Вражаючий початок. Давайте не будемо його псувати. У мене є мрія колись заспівати з Олегом Винником в дуеті. Якщо вона є, вона збудеться. Головне хотіти. А якщо сьогодні пісню не ти? А я у вас 10 разів вже був на концертах, а може й більше. Ага. Дякую. Я, якщо в мене буде син колись, я його назву на честь вас, Олегом. Бо мене батьки назвали в честь Юрія Шатунова, Юрія. Давай, запушай. Душе моей вдруг стало тесно, она чужая, далека. Это не то, это не да, не ты сидел со мной рядом. Это рэп. Не ты с рассветом и закатом, не ты ласкаешь меня взглядом. Не ты, улыбка со мной, не ты, не я целую твои губы.
так и будет. Это не то, это не то. Нет, ты сейчас со мной рядом. Нет, ты с рассветом и закатом. Нет, ты ласкаешь меня взглядом. Нет, ты обе со мной, а ты не я. Целую твои губы, не я. И это меня губит. Нет, ты другая меня любит. Нет, ты обе со мной, не ты. Нет, ты обе со мной, не ты. Я надеюсь, приезд власти. Я тоже тут счастливый. Значит, мы зараз так отримаємо с тобой. Якщо скажуть ні, то я їх відправлю всіх продавцями до себе мороженого. А продавцям морозива дають безкоштовне морозиво? Да. Одна-дві штучки на день, ну, 100-200. Дві штучки на день. Шановна журі, а що ви хочете сказати про нас двох? Все хорошо, ну приходьте наступного року. Добре, спасибі. А хто краще танцює, я чи Олег Винник? Ну я так не вмію. Ні. Я ще повернусь. До побачення. Ви стільки людей зробила зараз щасливими просто. Ти такий молодець. Спасибо, цілуватися. Ти молодець, ти крутий. Может быть, это самый звездный номер? Він мені цей рух показав. Да, да, да. А який ти молодець, також ти з ним заспівав, мені здається, все, йому більше нічого не треба в житті. Ви так ще так красиво сіли, как Кристина Арбакайт и Алла Пугачева, хочеш? А знаєш, все ще буде. Крайне редко такое бывает. Практически никогда такое не бывает. Мы тебе даем 2 часа для подготовиться, подобрать песню и показаться еще раз. Вариантов нет, я готов. Все, готовься, мы тебя ждем.